краще. Я сказала грати в шашки, і ось так зародилась ідея, так як шашки – це така гра, що тут сильно багато способів не придумаєш, то ми стали грати в шашки на ЗСУ. Коли мене запрошують в хаби, я там завжди даю сеанси нечесної гри. Третій? Нечесної гри, і там я ще граю з сімома, з п'ятерма. Ну, виникла ідея сама навесні, але ми її реалізували трошки пізніше. І вона весь час питала, як вона може допомогти, що вона може зробити. І я, ну, якби наштовхнула її на цю ідею, сказала, що подумай, що ти можеш, що ти вмієш робити, чим ти можеш допомогти. І вона сказала, вмію грати в шашки. І якось просто йшла в супермаркет і кажу, ну, вона просилась дуже, я кажу, ну, хоч пішли і там посидиш, поки я буду продукти купляти. Ось сама зайшла в магазин, думаю, зараз вийду, пограю хоч сама з нею, дам дитині кошти. Вийшла до неї, вже черга стояла з людей, які грали, вже в коробці грошей було. Цей випадок нам показує через парадоксальні речі, коли дитина допомагає ЗСУ грошима. Ну, де історії, в історії були такі випадки. От скажіть мені, будь ласка. І це, звісно, буря, і дуже хочеться докричатися, якось допомогти тим українцям, які трошки відсторонились, що давайте, хлопці, дівчата, ми ще тут щось не доробили, давайте доробимо, потім всі будемо пити піна-коладу в Криму чи будь-де. Називається інвертор, я його зараз покажу, він дуже потрібний зараз нам на карту. Як його можна використовувати? Маємо ситуацію, коли на полі бою нам конче необхідно підзарядити якесь обладнання, наприклад, рації, планшети, дрони чи ще щось. А живлення немає зовсім ніякого, генераторів немає, мережі немає. Ми беремо підбитий танчик нашими хлопцями, воїнами, знімаємо з нього акумулятор. Під'єднуємо туди ці крокодили. І маємо на виході 220 вольт. Заряджаємо все, що нам необхідно, і працюємо далі.